Це водопровідна насосна станція номер 4 у Тернополі. Вона забезпечує питною водою 80% жителів міста – понад 170 тисяч. А такий вигляд станція знезалізнення має зараз. Її почали будувати торік. Тепер встановлюють фільтри для очистки води, розповів керівник проєкту станції знезалізнення води Павло Данилишин. Тут ви бачите підвищувальну насосну станцію, яка складається з 5 насосів, які забирають воду неочищену з резервуарів і подають її на безпосередньо на фільтра з певним тиском. Тут є система автоматичного керування, яка за допомогою частотників буде регулювати тиск, який подається на фільтра, тому що це є критично важливим для експлуатації фільтрів. Тобто має бути чітко дотриманий тиск, з яким подається вода, і відповідно має підтримуватися необхідний розхід. А це приміщення, в якому встановили дві групи фільтрувальних блоків. Монтажник обладнання Микола Мартинюк розповідає, воду пропускатимуть через активоване вугілля, кварцевий пісок і мінерали. Сюди засипається начинає крупна фракція, потім йде саме мільша, і так доверху вже саме мілка фракція, яка буде саме фільтрувати воду. За словами Павла Данилишина, термін експлуатації фільтрів не обмежений. Ці фільтри не потребують заміни засипки, тобто при правильній експлуатації вона не міняється на протязі всього періоду експлуатації фільтрів. Фільтри на станції знезалізнення планують запустити влітку 2022 року, каже Павло Данилишин. За його словами, до цього часу воду від заліза не очищали, а лише знезаражували. Любов Гатомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.